Шановні, це опс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! До речі, шановні, як вам наша нова заставка? Напишіть в коментарях. Курська спеціальна операція. Війна, як завжди, прийшла до росіян несподівано. На третій рік вторгнення кордони Росії вперше з часів Другої світової війни перетнула армія іншої держави. З Богом, пацани! Там буквально все палає. Російські літаки бомблять власну територію, падають ударні гелікоптери К-52. І вперше в історії був підбитий FPV-дроном гелікоптер Мі-28. Українська армія за 20 годин прорвала дві лінії оборони орків та зайняла кілька сотень квадратних кілометрів російської території. Згідно даних, на цей момент, а зараз 8 серпня 15.00, українська армія контролює 11 населених пунктів. Наші хлопці там закріплюються та чекають на резерви. Загалом лінію оборони, яку наша армія перетнула за 20 годин, росіяни будували 2,5 роки, витратив на це 15 мільярдів. Рублів. Мабуть, будували вони не окопи, а дачі генералам за цей кошт. А ті, хто будували, зараз активно поповнюють наш обмінний фонд. Стільки одночасно захоплених в полон орків світ ще не бачив. Цифри полонених різняться від кількох десятків до кількох сотень. Метушня, все. Знаєте, я розповідаю ці новини, як от приходиш до бабусі на день народження, а там дуже багато всього смачного, і ти не знаєш, з чого почати. І я просто метушня, у нас тут метушня, розумієте? Отже, вибачайте мені, якщо трохи збивчисто. Метушня в середі зет-воєнкорів нагадує павуків в банці. Всі звинувачують один одного та бояться, що ЗСУ піде захоплювати Курську АЕС, до якої, до речі, не так вже й далеко, кілька десятків кілометрів. Накрут настільки великий, з кожного утюга вже кричать, що станцію кинула Росгвардія і там залишились лише жінки. Я вважаю, це не страшно, якщо що наша армія зможе захистити АЕС Курської Народної Республіки і тих жінок, які там залишились, працюють все таке. Наші хлопці їх не скривдять. А що вже захоплено, так це станцію, через яку качають газ до Європи. Вона була взята чи не найпершою, бо знаходиться всього в 600 метрах від кордону з Україною. Це була єдина станція, яка ще працювала з Європою, качаючи щоденно газ. Як то кажуть, було ваше, стало наше. Місто Суджа вже стало нічним кошмаром для росіян. Згідно чуток, там опинились в котлі два батальйони Збройних сил РФ, а само місто вже майже під повним контролем ЗСУ. І все це, як завжди, їде відбивати батальйон Ахмат. Але за доброю традицією, яка ще почалась з пригожинського м'ятежу, все ніяк не доїдуть до місця подій. Цікаво, коли Москва буде в облозі, куди будуть їхати кадирівці, які мешкають в ній? Самоліти над головою. Хтось роздивляється літаки, хтось роздивляється задимленість попереду, а я розслуховую, як він говорить. Це якесь магічне поєднання московського цього говорка з геканням, притаманним нашим людям. Мені здається, що це якісь оборотні. Самоліти над головою, прикинь, літають нахуй, істребителі. Це, блядь, догорає, вон тачка нахуй. Даже пожарка їде, понял? Тут повна лянь. Лянь! А це трохи Маріуполя. Лянь! Ракети полетіли. Я бачу це відео, це дуже прикольно. Вони спочатку дуже раділи, що полетіли ракети, але в темряві не зрозуміли, що ці ракети летять не від них, а до них. І одразу трошки поміняли настрій. Да закройте, це ракета, самоліт пускає. Летит сюда обратно. А смотри, вот. Ах, стоп, это не в нашу сторону. Вот он полетел. Да, это в нашу. Пацаны,
Там нашу! Опс! Це вашу! Ні! Лази! Лази! Уходимо. Як ми вже дуже багато разів казали, в цю гру можна грати вдвох. Суджа, обстановка. Було тільки що в центрі. Все більш-менш ціле. Прокуратура. На городадміністрації висить кропівський флаг. Воєнних багато, техніка. Упс. Я думав сфотографувати їм, коротше. Позвав мене. Воєнний перевірив документи. Мені не грубив нічого. Сказав, що не можна знімати. Я говорю, що нам робити тепер? Що буде? Ну, типа, що робити? Я говорю, вчити гімн український і готуйтесь к референдуму. Це що за троль війська там зайшли? Єдине, що хочеться запитати у росіян, 3-4. Опс! А що трапилось? До речі, раптом ви не знали, місто Суджа – це українське місто, засноване козаками Сумського полку. І ще на початку ХХ століття переважна більшість мешканців були етнічними українцями. Тож, сподіваємось, Курщина повертається в рідну гавань. Шановні, не забувайте, що для того, щоб виїхати за кордон, необхідно оформлювати туристичну страховку. А якщо виїжджаєте ще й на своєму авто, то й зелену картку. Це обов'язкова страховка для перетину кордону та законного пересування європейськими дорогами. І не забудьте роздрукувати її, бо поляки паяють штраф. А зручно і вигідно все це оформити можна в застосунку Hotline Finance. Все максимально просто. Вибрали страхову компанію, ввели свої дані, оплатили і готово. А з моїм промокодом Дурнєв зможете на 10% вигідніше оформити тур страховку або зелену картку. Страхування – це Hotline Finance. Каміння з неба. Продовжується повітряне побиття росіян від Криму до Уралу. Українські дрони в російському небі можна побачити частіше, ніж шпаків. Знову прилетіло на воєнний аеродром Морозовськ в Ростовській області. Хіба? Потужно. Це було бінго. Знищено бомбардувальник Су-34 і ще кілька літаків пошкоджені. Бонусом мінуснувся склад з фабами. Після цього запалало на аеродромі Октябрьський в Криму. І все правильно, бо був би він жовтневий, все було б добре. Щось горить і дуже-дуже сильно бахає. Прям бах-бах. Ужас якийсь. Дуже страшно. Громко так. А що у людини з відчуттям страху? Громко так. Ой-ой-ой, страшно. Після цього дрони залетіли в Республіку Комі та зробили з нафтопереробного заводу нафтопалаючий. Более-менее, я не сильно зрозумів. Це помаранчеве, це воно? А в Луганську ракети «Шторм Шедоу» частково звільнили українське місто від окупантів. Подібне трапилось і в українському Донецьку, де було знищено гелікоптер Росгвардії з орками на борту. Причому ще на взльоті. Пацани до успіху летіли, але народжений росгвардійцем літати не може. Вона утонула.
Російський підводний човен «Ростов-на-Дону» виконав своє призначення і пішов на дно. Навіть не виходячи в море, українська зброя завітала до нього, коли він знаходився на ремонті. А на ремонті він був, бо в 23-му році його підстрелили вперше. Сподіваюсь, друге влучання буде останнім. Цей підводний човен здатен був носити калібри. А тепер єдине, на що він здатен, це бути розпиленим на металобрух. Така ж доля спіткала і комплекс С-400 «Тріумф». Може, все ж таки не треба було називати підводний човен «Ростов-на-Дону», тому що це місто кожен день відхватує від українських дронів. Ну, типу, погана прикмета. Пташки вдома! Нарешті, після стількох місяців очікування, наше небо прикриватимуть літаки F-16. Акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. Вітаємо вдома та бажаємо успіхів нашим пілотам у знищенні ворога на цій потужній зброї. І яке ж скиглення почалось на болотах після передачі перших літаків. Вони вже впевнені, що в Україні є ядерна зброя, на що ми у відповідь їм можемо лише посміхнутись. 16 – це нам знак о том, що треба вступати в переговори, тому що іначе ми повесимо туди тактичне ядерне оружие. Це те, о чому, все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите? Или это все еще информационная операция? Нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть. Так, и водородная бомба уже ось-ось впаде на Москву. Страшно, суки, це добре. Ютуб на болотах. Все. Інтернет-провайдери РФ вибачаються перед користувачами, що влада сповільнила сервіс до непозволительних скоростей. Кремлівська влада одразу радісно відзвітувала, що російські помийки Рутуб та ВК відео тепер у топі завантажень. Але забула чомусь додати, що на першому місці в топі завантажень VPN-сервіс. Як то кажуть, YouTube помер, нехай живе YouTube. Передаю вітання всім російським відеоблогерам, які будуть вимушені грузити свої відео на сервіси, на які всім через те, що вони просто не могли сказати, що вони проти війни. Бачиш, це ж причинно-наслідковий зв'язок. Вони спочатку мовчали, типу, не могли сказати «стоп війні», не могли нічого зробити, а тепер їх заганяють просто в максимально зарегульований, законтрольований, і ще й сервіс, яким вони будуть користуватись. Тобто тепер, чи популярні вони люди, чи мають вони вплив, буде вирішувати товариш майор. Тобто ти щось не так, просто відключили тебе, у тебе був мільйон підписників на Ютубі, тепер у тебе там якось вони конвертувались там в 200 тисяч умовно на Рутюбі, дуже все криво працює, а тут ще, не дай Боже, ти щось там не підтримав, що треба підтримати, або сказав щось не так, тобі просто видаляють сторінку, пішов. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ми їх дуже любимо. А зараз звертаюсь до спонсорів нашого каналу. Дякуємо вам за підтримку наших проєктів. І спеціально для вас ми зняли, змонтували та виклали відео з останньої київської пожежі. Там одразу 5 гостей і купа цікавих моментів. Відео вже доступно для наших спонсорів, а якщо ви не є спонсором, ви можете приєднатись до нашої спонсорської спільноти усього за 100 гривень на місяць. Плануємо і надалі балувати наших спонсорів спеціальними релізами, доступними виключно для вас. Прощавай, немитая Росія! За що вмирають російські солдати? Правильно, за те, щоб їх рідні вмерли від бруду та вошей. Ось такий спосіб життя захищають окупанти. В Ставропольському краї місцеві на фоні алеї з дохлими терористами жаліються Путіну, що не можуть помитись. І кажуть, що їм не треба комфортне життя, їм просто треба вода.
уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, наши герои, мы стоим на аллее. За что они боролись? У нас нет воды в столице Лысогорска, абсолютно, ни капли. Ее просто нет. Раз, 40 раз, да, хотя бы искупаться. Уявляю, як там воняло на тому мітингу. Животных вообще уничтожили, нет животных. Мы пока что не требуем комфорт. Не-не, комфорт не надо. Нет, если вы подумали, нам комфорт надо, нет, стандарт. Эконом. Давайте какой-то временный водовод, может быть, можно пустить. Временный водопроводец какой-то. Ну, правильно, вот як то кажуть, критикуєш, предлагай. Какой-то временный. Це якась вже дюна або кінзадза, де найбільша цінність – то вода. Нехай Ставропольці її добувають з черв'яків. Хоча ні, це мені нагадує фільм «Скажений Макс», де бляде вилізало на скалу, як на мавзолей, і зливало на своїх рабів трішки води. Матч життя. Спортивні новини і рубрика «Навмисно не вигадаєш». Збірна орків Росії, команда ЗОВ, яка пишеться через Z та V, програла матч команді Торпедо. І переможний гол забив, хто б ви думали, футболіст за прізвищем Хохлов. Фраза «Бій, Хохлов, спасай Росію» заграла новими фарбами. Життя на Росії – це суцільний анекдот. А для гравців команди ЗОВ в пеклі повинно бути окреме коло, де їх нескінченно на воротах розстрілює сатана у футболці «Карпати-Львів». Будні наддержави. Челябинській області мати орка, який вже 2 роки займається воєнними злочинами в Україні, тоне в гімні у власній оселі. А ще сидить без світла понад тиждень. Місцева влада, як це заведено на Росії, забила болт на проблеми мешканців. Так, син у мене служить в Донецьку. Без СВО. Без СВО. Він служить вже 2 роки, вже буде, як Мотовилов Олег Владимирович. 82-го року. Як він з Донецька. От уявляєте, людина просто з цього будинку поїхала в Донецьк і побачила там Донбас-арену. Це приблизно як на Марс висадитись. Ну, просто подивіться на цю маму і на будинок, біля якого вона стоїть. Живе з мною, з мамою. Тобто ви зараз одна і без світу 7 днів вже. Так. Да? Да, сидимо вже без світу 7 днів. А відмічають вже, значить, 9 днів. Подвал затаплює. Да. Подвал водой затаплює, повний подвал води. Ну, так бачиш, так якось кооперуйтесь з тими людьми, у яких води нема. Блін, у вас повний підвал води, нема куди дівати. Та жіночка сказала, якийсь тимчасовий водопровід зробити. Ага, сунітаза, вода вже піднімається вверху. Ваш не зрозумієш, росіяни, блін, тут води немає, а вода підіймається, всюди вода. А ви, блін, якось цей. Ніхто не реагує, да, на да, ніхто не реагує, це саме. Задихається від воні. Мені здається, цей чоловік вкладає власні думки і голову. Якби вона задихалась від воні, вона б точно сказала. Так, задихаємося від каналізації, каналізація з цієї сторони. Комари, каналізація, воніща. Так, ну, комари в квартирі. Ні, ну Путін має розібратися з комарами. Антикомарина програма. Прихлопнем. Надо будет, будем в сортире мочить. Канализации. Холодильники, скажи, продукты пропали. Блин, можно не пи***ть там. Ну, из холодильника все выкинули, все пропало. Уже 7 суток нет у нас. Да? Ну, все тогда, все. Да, уже все. Все тогда, включай. Насправді ми сміємось, але бачите, просто максимальна ніщета. Ну я не знаю, мені здається, вона знайшла там цю куртку десь на смітнику, просто живуть в будинку, який останні дні просто існує, бо він виглядає як щось тимчасово збудоване 100 років тому. Вони поїхали в наш Донецьк змінювати наш Донецьк на краще. Вони навіть не знають просто нормального життя. Вони, мені здається, знову ж таки, приїхали, побачили торгівельний центр Донецьк-Сіті і просто людинка. Ну, типу, двері отак от роз'їжджаються, коли ти підходиш, що відбувається.
Російський фільм жахів. В Республіці Комі поліцейський побив героя СВО без ноги. Цей герой з друзями бухав, заважаючи спати з сусідом. Не можу не радіти, що таких новин все більше і більше. Снімай! Сатай, знаєш, що такое? Сатаєва, давай. Сатаєв, твій друг. Сатай. Тебе Руслана сюди давай. Сюди Руслана? ти чеченська, ложа. Ти чеченська, можеш викати тварь. Тебе я лівим глазом не вижу, тварь. Іди сюди. Я не можу це коментувати. Це просто як артхаусне кіно, яке для мене виглядає. Тут повністю воно настільки насичено емоціями, контекстом, стражданнями, коханням, природою, реальністю. Тут повністю все. Я зрозумів, я не можу це коментувати, бо це закінчений продукт. Це ти можеш в кіно прийти і заплатити гроші, щоб на це подивитись. Це просто, от Діма мені зараз каже, бо зазвичай, типу, відео, ви ж розумієте, вони бувають різної довжини, і Діма готує, підрізає там, щоб я подивився саме той момент, який треба. Це відео, воно в оригіналі 5 хвилин триває, і він не зміг порізати, бо тут нема що вирізати, воно цілісне. Раптом ви його не бачили, ми закинемо куди його. Вупси, що трапилось, закинемо, посилання залишаємо під відео. Ну, можливо, воно вже там було, я не пам'ятаю. В будь-якому разі залишаємо посилання, подивіться просто на це без моїх коментарів. Іди сюди. А? Іди, давай, іди сюди. А що? Унікальність цього відео в тому, що ми маємо змогу доторкнутись до справжнього глибинного народу РФ. Нам намалювався новий цикл життя росіянина. Побився з мінтом, сів в тюрму, повоював, втратив кінцівку, побився з мінтом, сів в тюрму, повоював. І так по колу, поки не закінчаться або кінцівки, або мінти. Вальгалла для окупантів. Новий мер Орська викатив сюжет, в якому хвалиться, як допомагає місцевим подолати наслідки повені. Ось тільки в самому сюжеті безногий ветеран СВО намагається самотужки піднятись сходами для зустрічі з цим самим мером. Бьёв вислушав проблеми жителей. Так на прийом попав ветеран спеціальної воєнної операції, який потеряв обе ноги. А люди, які ваяли цей ролик, вони теж після СВО. Ну, там просто у режисера монтажу немає рук, а у редактора очей. Ну, це як взагалі вийшло? Це ж компліментарне відео мало бути на державному каналі про державного діяча. Ви знаєте ці відео? Там завжди все солодко-солодко-солодко. Ну, він мав нести цього чувака сам. Придання спуститися на перший поверх. Так, до нього вже він сидів, а цей мер такий, ми вам все обіцяємо, все буде. Ну і потім, ну ви знаєте ці відео. В паводок його дом затопило, і тепер у нього проблеми з отриманням виплат і сертифікатів. Мужчина навіть не може отримати удостовірення ветерана. Класно було б, якби вчені вигадали такий якийсь девайс, типу якусь коробочку. Ну, наприклад, вони всі пронумеровані, ці девайси. Ти на девайсі 002 набираєш девайс 007, наприклад. І можеш на відстані чути голос людини, яка натисне кнопку на тому девайсі, щоб не треба було в випадку, коли треба щось з'ясувати, їхати, особливо, коли у тебе нема ніг. Тому якщо раптом вигадають такий девайс, треба його поставити в першу чергу людям, яким важко пересуватись. Ну, це так, візіонерство. До речі, знаєте, чому будинок цього СВОшника втопився, а він сам ні? Тому що лайно не тоне. Мер Орську теж не потоне, як і більшість росіян. Тож повинні їм боятися не треба. Діти шпигунів Росії. Діти шпигунів, яких Росія обміняла на так званих опозиціонерів, плакали, коли дізнались, що вони росіяни. Їх кончені батьки змушують їх вчити російську біля пам'ятника Штірліцу. Розказали дітям, що, ми русські, що вони русські, що, ми дульцеві. Відвлекла Софію від діл, у нього були ігрушки. Можна було не розповідати, просто ще на пару років дівчинка подорослішала б, і вона сказала, вона б запитала, мама, тато, а ми
аргентинці, вони такі, сі, а чого тоді у нас є руські? Ну, блядь, Артем Дульцев з Аргентини, ну, просто подивіться, ось Месі, аргентинець, і Артем Дульцев. Я не уявляю, як вони спалились там в цій Аргентині. У нього були ігрушки, щось смотрела на екрані. Я тільки заметив у неї емоції, що вона почала чуть-чуть плакати. Хто розказав Дані? А Даня і хто? Даня і Людмила, діти. Дані, ну, він к этому относится більш спокійно, но дуже положительно. Головне для нас це сім'я. І це нас держить. И семья – это страна. Своих детей Дульцевы воспитывали как испаноговорящих католиков. Оце, знаєте, знімають режисери фільм жахів, штольня там. Типу, найстрашніше ти можеш заблукати в печерах якихось. Найстрашніше тобі 12, і батько тобі каже, ми не іспанці, ми русські. Самару, а ты только с друзьями на Майорку вирішив поїхати. Теперь им предстоит узнать, и что такое борщ. Так, що таке, коли чеченці у дворі? Багато ще речей. Що таке мусоропровід на поверсі? И что такое наш Новый год? Пару фраз на русском за эти пару дней они уже выучили. Я люблю мою большую семью. Muy bien. Muy bien. Такая им в російській школі. Тренують язик, читає табличку у пам'ятника Штирлицу. Нам тут просто помнить долг. На самом деле, когда Софія ей рассказали, кто мы, что возвращаемся домой, она нас спросила, может ли она быть разведчиком? Я думаю, що єдине, що вона запитала, чи може вона не поїхати. Ну, це ж не для всіх, но я, в принципі, можу і тут залишитись. Треш! Це не сон, коли у тебе температура 43 градуси. Це російська реальність. Ці розвідники, мабуть, дуже жалкують зараз, що вони російські розвідники. Бо їхні діти тепер вимушені жити в цій недокраїні. І перспективи на майбутнє у них, м'яко кажучи, не дуже. Вони тепер назавжди для всього цивілізованого світу будуть дітьми російських шпигунів. Ховали орка, три колеса порвали. Освободитель повернувся додому в труні, але поховати його нормально не вдалося. Його останній шлях виявився складнішим за його останній м'ясний штурм. Просто в Росії немає дороги, і щоб відвести окупанта на цвинтар, його родичам довелося буквально збирати цю дорогу як пазл по камінчику. От наша доблесна адміністрація, поселок Високий, їде на похорони. Своїми силами закриваємо дорогу. Не стидно? Стопудово більшість цих рапсіян дуже раділи, коли по телевізору їм демонстрували запуски ракет по Україні. Знали б вони, скільки можна побудувати доріг за одну ракету. Але політикою вони, як ви знаєте, не цікавляться. Тому ховають свого сина, як мішок з картоплею. Да, що случись, у нас навіть скоро не пройде. Хоч помирай, хоч караул кричи, ніхто нічим не може нам допомогти. У вас нету никакой даже техники, чтобы нас выручить. Мальчишка воевал за нас, а у нас мы его достойно не можем проводить. Я от не розумію, а що вони взагалі роблять? Ну, таким чином можна, ну, типу, і змінити цю дорогу, просто перекладаючи каміння з узбіччя всередину. Ну, це трохи треш якийсь. Я бачу якийсь пагорб, який неможливо здолати, то там треба кірки, лопати, якийсь інструмент, щоб його тесати і просто що взагалі вони роблять? Я вчора в МЧС даже позвонила. Вони сказали: "Ожидайте". Стояла і нікакого не МЧС. Я зараз этот в YouTube виложу. Вау. Думаю, що зі швидкістю 128 кілобайт на секунду не сильно вийде. Я зараз в это, я во все эти буду зараз. А в Рутубі там одразу воно просто не пройде модерацію. Прикинь, вони повністю будуть контролювати от навіть відео, де свавілля якесь там поліцейські людей. Уявімо, в якомусь невеличкому місті вийшли люди, щось там мітингують, щось їх довели, і поліцейські їх просто це знімають на відео, і це навіть немає куди тепер викласти. Ролик з одноногими СВОшниками теж на Рутубі не знайдеш. Так, точно. Сьогодні буду заявлення составляти, поїду до Єлькіна. А, ого, ні, та ти що, я думаю, там вже дорога. Якщо до Єлькіна, такі тупі.
назад в середньовічне майбутнє. Через російський закон проти гаджетів, який забороняє військовим користуватись мобільним та інтернет-зв'язком на фронті, оркам почали масово ламати смартфони та мобілки. Даже дудки прибивали. О, це почетне, з айфонами чисто. А навіщо ж така заборона? Тому що слухати нескінченні звернення від окупантів, в яких вони ниють і жаліються мамці, що їм в Україні повна торба. А ще більше дивитись відео зі скаргами до Путіна, що командування кидає їх на убій. Окупанти вже б'ють на сполох, бо без гаджетів вони залишаються на фронті сліпі і німі. А також не можуть керувати дронами та орієнтуватися на місцевості. Кремлю потрібна не ефективна армія, а мовчазна і слухняна. І хто ми такі, щоб йому це заборонити? Вбивця Google помер. Російський пошуковик «Спутник», який був заявлений як вбивця Google, та на розробку якого витратили 2 мільярди держкоштів РФ, все, ріпнувся. Фініта ля комедія. «Спутник» не тільки здох, але й перейшов у власність американців. Тож ФСБ з переляку тепер не рекомендує громадянам Росії їм користуватись. Громадянам не можна користуватись тим, на що витрачені їх кошти. Упс! А що трапилось? А де гроші? А хто про нього взагалі знав до банкрутства? Щось я не чув фрази. Ігор, а як Угорщини столиця? Там за супутникуй. Або Іра, що це за цвіти? Тю, Лен, тебе що, в спутники забанили? Діти асфальта. У росіян таке сіре життя, що приводом для свята може стати будь-що. Навіть 100 метрів асфальтованої дороги. Бразильський карнавал може позаздрити. В Саратовській області заасфальтували клаптик дороги і почалось. Всі радіють, діти їздять на самокатах, урочисті заходи. Не вистачало лише млинців з лопати. І ведуча приїхала, і співачка. Оце кайф. Ріо-де-Жанейро. Та-та-та. 31 липня 24-го року. Це ж в мене день народження в цей день був. Долучаюсь до вашого свята. Страшно уявити, що буде, якщо росіянам зробити кнопки в ліфті. Це буде просто другий Новий рік. Православний іділ. Проповідник РПЦ Андрій Ткачов жаліється, що жінки почали добиватися рівності та зараз працюють з чоловіками на рівних. Особливо попав у бурі, якщо жінки йдуть до влади. Він вважає, що місце жінки на кухні, як в казковому 19 столітті. Жінка всю життя була домоседка, домохозяйка. От неї требувалось мудрость, хитрость житейская, знание какое-то, например, там... Ну, які знання? Оце гаряче, це холодне, там, якісь базові. На вулицю, це туди, виходь! Коза! Ребенок там плачет, не спит, что там, газики или зубки там, она должна быть домашним доктором. Когда докторов не было, кто деток лечил? Какую травку заварить? Він, ну, реально, в 15-му сторіччі живе. Газики или зубки, домашній доктор. Ні, ну з такими дорогами, і коли немає води, знаєш, без домашнього лікаря реально помреш. Ти ж должна проста жінка знати все. Не там сразу дзвонити, там, алло, алло, скорая, скорая. О, ціни на зв'язок бачили? Названювай, блін. Женщини всегда самі все знали. Чем покормить, там, что дать, чего не дать, там, насчет такое, где, что там, как ему, там, какой-то массажик. Мені здається, взагалі, нащо дитину лікувати? На все воля Божья. Якщо Бог дав дитину, то дасть і здоров'я. О. Как, значит, имея в руках, там, значит, две жмени, там, какой-нибудь... Две цибулины, ніж, щось там порізати, салатик. Две жмени, там, какой-нибудь пшенной крупы и кусочек сала, например. Как можно накормить, например, семью из пяти человек? Взяла, блин, якусь швабру, тряпку, блин, прибралась. Мудрость.
дитина, щоб не хворіла, там все б чисто, щоб не готувала. Чому у них роботи-пилососи не йдуть? Це мудрість жінки в цьому, щоб вона там взяла там дві старі одежди, отпорола, перешила, скроїла, як би потім одягла, і чоловік ходить як в новому. Говорить, о, де ти такою купив? Так. Вон зазвичай, коли бачу, що десь у когось відпорати, перешити, я дуже дивуюсь. Де ти такою купив? А ти, ага, я не скажу, де купив. А на самом деле жена тебе пошила. Із двох старих одно нове. Это женская мудрость. Він повністю просто максимальний. Но мы сегодня с вами угораздило нас попасть в такую полосу истории. Оно началось примерно с 19 века, когда женщины потребовали себе равных прав с мужчиной, избирательных прав. Избирательных прав? Ты ще з двох старих одно нове не пошила. Какие права, блин? Машину дозволили водити. Потом женщины во власть захотели лезть зачем-то. Зачем женщине власть? Ну що, росіянські депутатки, виходить, ви не скрепненько займаєте свої посади. Всім Терешковим, Набіуліним, Мізуліним приготуватись рубати дрова, готувати щі та прати в річці портянки своїх чоловіків-депутатів. Росія повертається до середньовіччя. Об'ясніть мені, я ніяк не можу зрозуміти. Зачем женщине власть? Что ей нужно в этой власти такого, чтобы было ей, грело ее и было ей хорошо? А він або выступает перед порожним залом, або с ним никто не сгоден. Это какая-то болезнь, какая-то зараза, какая-то напасть такая. Чтобы женщины были депутатами разных созывов, там где-то сидели, бумажки переваривали. Зачем тебе, если ты счастливая? Если тебя любят, у тебя дети есть, еще заняться, что ли, нечем? Вот это реально смешный стендап. А не так, что вы дивитесь. Неймінг від Бога. У російській колонії провели спортивні змагання, які мали назву «Тріумф волі». Ось це так відповідь Олімпіаді в Парижі. Цікаво, вони взагалі мають розуміння, що вони для зеків провели конкурс з назвою нацистського пропагандистського фільму «Тріумф волі», який зняла Лені Ріфеншталь під керівництвом Геббельса. Цікаво, коли прийдуть змагання в іншій російській колонії під назвою «Моя боротьба». Росія ще раз підтвердила, що вона фашистська держава. Ще й окремо від знущання над зеками, бо конкурс «Тріумф волі» пройшов в неволі. Донецьк живе в 23-му столітті. Поки весь світ відстало розвиває штучний інтелект, в так званому ДНР з'явилися інопланетні технології – ваги. На кнопках. Ви вже бачили такі технології в донецьких магазинах. В молоке появились нові каси для взвешування товарів, замість таких старих. Як тобі таке? Чат GPT, ще трішки, терикони почнуть бороздити космічні простори галактики, а синтезатор в кафе Сєпар почне працювати на енергії від холодного термоядерного синтезу. Ну і наостанок. Наші олімпійці. Українські спортсмени найкращі. Це ми з вами прекрасно знаємо. Тому вітаємо наших атлетів. Вони вже здобули на Олімпійських іграх в Парижі багато нагород. Золоті, срібні та бронзові медалі. І це ще далеко не фініш. Всі ми з затамуванням подиху вболівали за наших фехтувальниць. Тягнулись вверх разом з нашими дівчатами під час стрибків у висоту. Та буксували з тінню перед телевізором разом з нашими козаками. Дякуємо вам, що представляєте Україну в світі на найвищому рівні. Вболіваємо за наших. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінець догори та залишати коментарі. Па-па!